Є в нас інформація, повідомлення від британської розвідки. Я нагадаю, що вона кожного дня оновлює свої дані і їх оприлюднює. Власне, що кажуть британці? Що Росія побоюється, реально побоюється двох напрямків, кудою може наступати Україна. Про що кажуть наші колеги з Британії? Росія побоюється наступальних дій України у двох секторах – у Запорізькій та Луганській областях, вважають у британській розвідці. У спецслужбі Британії звернули увагу, що останніми тижнями Росія зміцнила оборонні укріплення у Запорізькій області, про що ми говорили щойно з нашим кореспондентом. Це є Василівка, між містами Василівка та Оріхів. Нагадаю, що Василівка – це є прифронтове місто, яке окуповане росіянами і яке є логістичним центром, такою розв'язкою, кудою можуть виїздити і заїздити цивільне населення. Як правило, це є напрямок Запоріжжя і в тимчасово окупованій території через Василівку. Так от, між Василівкою і Оріховим вони зробили велике скупчення своєї сили і будують оборонні споруди. Другий напрямок – це є північ Луганщини. А, власне, ми говоримо про Кремінну, Сватове. Кремінна, в першу чергу, це є Кремінна. Туди теж дуже багато росіяни скинули живої сили. Кажуть, що перекидали із Херсонського напрямку частину, і навіть з-під Бахмуту кидали і на Солодар, і вище до Кремінної. Так от, що кажуть в британській розвідці, що насправді зараз в росіян, в керівництво, в їхніх генералів стоїть серйозна дилема. Де ж саме насичувати живою силою і артилерією, і бронетехнікою, чи то біля Кремінної, чи то в районі Оріхів-Василівка. Нагадаю, від Василівки йде пряма траса, пряма дорога до Мелітополя. Тому два побоювання, каже британська розвідка. Або Мелітополь, або Кремінна, і далі вихід на оперативний простір до Щастя. Ну і фактично тоді відкривається вся Луганщина. Ну і від ситуації на фронті перейдемо до огляду ситуації в наших регіонах. І зараз поговоримо про Харківщину. Маємо звідти важливі тривожні новини. Нагадаю, що сьогодні вранці Російська Федерація тероризувала Харківщину. Зокрема, поцілили в ринок, який розташований у селі міського типу Шевченкове. За попередніми даними, ворог обстріляв населений пункт із ЗРК С-300 із території Білгородської області. А вранці ми дізналися про те, що є низка поранених і загинула 60-річна жінка. Тепер Харківська прокуратура повідомляє, що у результаті російського ракетного удару загинули дві жінки, а ще троє жінок та 10-річна дівчинка отримали поранення. Ось так Росія продовжує тероризувати цивільних. Зараз на екрані ви можете бачити кадри моторошної операції від українських рятувальників, які дістають із-під завалів поранених. Ми маємо ще одну важливу новину, і стосується вона, знову ж таки, українських фронтів. Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал Олександр Сирський відвідав наших військових у районі Бахмута та Соледара. Ворог знову здійснив відчайдушну спробу штурму міста Соледар із різних напрямків та кинув у бій найбільш професійні загони вагнерівців. Разом з тим противник зазнав значних втрат і черговий раз відступив, попри пропагандистські ворожі заяви про нібито захоплений Соледар, сказав командувач сухопутних військ. Ось так виглядали кадри цієї зустрічі. І знаєш, попри те, що увага українського суспільства, західних країн, які нам допомагають, вона повсякчас прикута до України. І я дуже сподіваюся, що наші друзі, наші союзники, вони теж помічають цю різницю. Поки Путін десь там начебто, чи то він, чи не він, по Кримському мосту 2 метри їде, начебто, так? Поки Шойгу літає десь там в тилу, в Криму, видаючи це за фронт, а доки їхні якісь там високопосадовці тишком-нишком десь кордон України перетинають, бо вони бояться ближче до лінії фронту підходити, у Бахмуті за останній час, це проміжок у місяць, побував Володимир Зеленський, наш президент, глава розвідки Кирило Буданов, ну і от тепер маємо командувача сухопутних військ Олександра Сирського. Ну, різниця.